Майбутні журналісти, психологи, юристи, філологи, політологи, які представляють 40 університетів України, з'їхалися в Одеської академії, щоб продемонструвати високий рівень знань в такій науці, як соціологія. Це переможці першого туру Олімпіади, який відбувся на місцях і визначив кращих. Географія широка: Київ, Львів, Харків, Херсон, Одеса, Миколаїв, Запоріжжя. Вперше в Олімпіаді взяли участь курсанти військових вузів і системи МВС. Президент університету, академік Сергій Ківалов, зазначив, що останнім часом все більше студентів проявляють глибокий інтерес до соціології, незалежно, яку основну професію вони обрали. І все більше висловлюють бажання вчитися одночасно на двох факультетах. Це дуже цікава наука, і найголовніше, вона востребована сьогодні. І молодь сьогодні, особливо випускники шкіл, тягнуться до цієї науки. І я рад, що саме в Одесі, в Національному університеті, Одеська юридична академія, створена така дисципліна, створений такий факультет, який востребован в нашому обществі. Благодаря усилиям всего руководства академии, лично президента академии Сергея Васильевича Кивалова, созданы все условия для того, чтобы и компьютерное тестирование можно было пройти, прекрасные аудитории. У нас все задания, и первый тур, и второй тур, они проходят, 60 человек мы запустили в наш компьютерный дом юридической академии, и они там сдают, они все это решают на компьютере, потом нажимают кнопку, и выводится им результат. То есть все автоматизировано. На первом этапе студенты сдали тести из истории и теории социологии. Завдання другого – розробити програму соціологічного дослідження на запропоновану тему. Теми вкрай актуальні – політика і вибори, гендерні проблеми, булінг та кібербулінг тощо. У журі Олімпіади провідні спеціалісти найбільших соціологічних центрів України, за підручниками яких сьогодні навчаються студенти країни. Важне, інтересне событие – це проведення всеукраїнської олімпіади по соціології для несоціологів, це по дисципліні соціології. І ми раді, що вона проходить в Одесі, в Національному університеті. Одесская юридическая академия, где есть все условия для проведения такой олимпиады, творческой работы и в такой вот коммуникации, в такой очень доброжелательной атмосфере. Наши коллеги, які сьогодні організовують вже другий рік поспіль, і ми, члени журі, приймаємо другий рік поспіль участь у цій олімпіаді, відзначаємо високий рівень організації, так? Відзначаємо те, настільки фахово вони підходять і до розробки тестів, і самих оцінювання самих програм соціологічних досліджень. За підсумками Олімпіади, перше загальнокомандне місце зайняв Національний університет Одеська юридична академія, друге – Львівський національний університет імені Івана Франка, а третє розділили між собою Харківський національний університет імені Каразіна і Запорізький національний університет. Найвищий результат показала студентка третього курсу факультету психології, політології та соціології Одеської академії Поліна Журавська. Переможці візьмуть участь у наступних конкурсах та міжнародних наукових конференціях.